Учні Великоглибочецької школи перевірили свої знання правил дорожнього руху. Іспит для учнів влаштували правоохоронці. Вони наголошують, що такі акції сприяють зниженню кількості ДТП за участю дітей. Незвичайний захід організували тернопільські працівники регіонального сервісного центру МВС для школярів Великоглибочецької школи. Учні, незважаючи на юний вік, як справжні дорослі, здавали теоретичний іспит зі знань правил дорожнього руху. Для мене це була така як практика, тому що я в 7 класі і мені це було завжди цікаво, бо я в майбутньому хочу керувати машиною. Діти – переможці обласних змагань юних інспекторів дорожнього руху і вже не раз доводили, що саме знання правил допомагає не тільки стати повноцінними учасниками дорожнього руху, а й вберегти не одне життя на дорозі. Ну, мені здати іспит не вдалося, не хватило лише одного питання. Насправді питання не є важкі, і я вважаю, що здати може їх кожен. Потрібно лише докласти зусиль і вивчити правила дорожнього руху. Учасниками дорожнього руху є кожен з нас, і це дуже важливо. До здачі тестів усі його учасники віднеслися дуже відповідально. Хвилювалися, раділи, засмучувалися невдачі. Усі тестуючі мали змогу побачити допущені помилки. Діти мали можливість пройти іспит той, який проходять дорослі, на отримання посвідчення водія. Знання показали непогані, але все ж таки ще треба підівчити правила дорожнього руху. Також вони мали можливість побачити всі свої помилки, над якими ще треба працювати.